29 вересня, четвер, на першому спецвипуск новин, присвячений роковинам розстрілів у Бабиному Яру. Доброго ранку. Отже, 75 років тому, 29 вересня 1941 року, в окупованому нацистами Києві у Бабиному Яру, тоді ще на околиці міста почалися масові розстріли мирного населення. Лише за два дні, 29 і 30 вересня, зондеркоманда і два батальйони німецької поліції знищили майже 34 тисячі киян. У Бабиному Яру і розташованому поряд Сирецькому концтаборі людей страчували аж до вересня 43-го, коли місто звільнили. Перш ніж відступити, нацисти змусили в'язнів табору викопувати і спалювати трупи. За два роки Бабин Яр став братською могилою для 100 тисяч людей, дві третини з яких – євреї. Жертвами нацистів стали також цигани, українські націоналісти, радянські військовополонені, пацієнти Київської психіатричної лікарні – всі, кого окупанти вважали ворогами Рейху. Основні пам'ятні заходи сьогодні відбуватимуться у парку Бабин Яр. Участь у них братиме найвище керівництво країни. Зараз там тривають останні приготування. У Бабиному Яру перебуває наш Іван Ільницький. Він на прямому зв'язку зі студією. Як готуються, Іване? На жаль, ми не чуємо Івана Ільницького. Перепрошую за технічні негаразди. Сподіваюся, пізніше ми дізнаємося від нього останні новини з Бабиного Яру. Їм наказали зібратися. Хтось думав, буде перепис, а хтось готувався до переселення. Вони не знали, що йдуть на страту. Дорога смерті, якою пройшли десятки тисяч євреїв, 75 років тому починалася від Лук'янівської площі. А розстрільні команди стояли біля нинішнього метро Дорогожичі, розтягнувшись майже на півкілометра. Хронологія тих подій від Олени Близнякової. Перехрестя Мельникова та Дорогожицької. Зараз людна вулиця неподалік центру столиці. Під час Другої світової війни – околиця міста. 29 вересня 41-го сюди почали сходитися тисячі євреїв. Наказується всім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок, дня 29 вересня 1941 року, до години 8 ранку при вулиці Мельникова-Докторівській. Всі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядковується цьому наказу, буде розстріляний. Хто займе жидівське мешкання або розграбує предмети з тих мешкань, буде розстріляний. Вже потім шлях, який пройдуть люди, назвуть дорогою смерті. А тоді єврейська громада ще сподівалася, їх евакуюють. Від рогу двох вулиць люди йшли вперед, по Мельникова, а потім повертали до вулиці сім'ї Хохлових. Там, біля цвинтаря, на них уже чекали. Тут стояв перший загін охоронців, де людям наказували залишити свої речі, які вони взяли з собою. Далі вони попадали в такий коридор із охоронців, із есесівських солдатів, офіцерів з автоматами. Через декілька людей стояли есесівці з собаками. По вулиці Дорогожицькій євреїв вели далі, підганяючи кийками. Потім поділили на групи і наказали роздягтися. Там вже люди починали розуміти, що ніхто нікуди їх вивозити не буде, і там вони вже відчували свою подальшу долю. Але зробити нічого вже було неможливо. У самому Бабиному Яру, обходячи його від роги, групи євреїв підводили до великого уступу. Звідти вони спускалися вниз, а там стояла команда каральників. Людям наказували лягати на землю обличчям донизу і пострілами в потилицю їх вбивали. Слідуючу партію заганяли туди і наказували лягати вже на тіла щойно розстріляних людей. Це тривало до 5-6 вечора. Потім людей вже просто підводили до краю яру і розстрілювали з кулеметів. Проте за день всіх розстріляти не змогли. Решту, приблизно 10 тисяч, загнали в гаражі мотоциклетного заводу. І там люди провели цю останню в своєму житті ніч, чудово вже розуміючи, що їх чекає. Серед цієї маси людей третина – діти. Наймолодшому, як каже Ірина, було два дні. Для дітей солдати шкодували куль, просто скидали до яру на тіла вже вбитих. Декому пощастило врятуватися. Той, хто раніше впав, той, хто був тільки поранений, недобитий. Декілька людей змогли вилізти із яру, потім вони переховувалися. Їм пощастило вижити, пережити цей жах і потім свідчити. У 46-му під час Нюрнберзького процесу заявили про 100 тисяч знищених у Бабиному Яру. Жінки, чоловіки, діти, літні люди, євреї – усі вони мали пройти дорогою смерті. Від місця збору до місця розстрілу. Олена Близнякова, Валентина Бреч. Новини на першому.
Ну і зараз знову спробуємо поговорити з Іваном Мельницьким. Він, нагадаю, перебуває у Бабиному Яру, де сьогодні основні заходи. Іване, отже, як триває підготовка? Наразі тут поодинці приходять люди до пам'ятного знака Менора і приносять квіти. А загалом тут у Бабиному Яру до цієї пам'ятної дати зробили деяку реконструкцію. А саме встановили нові три алеї. Це алея мучеників біля пам'ятника розстріляним дітям, алея праведників місцина до вулиці Олени Теліги, а також дорога Скорботи, алея від Менори до вулиці Мельникова. Відреставрували і Менору, пам'ятник розстріляним дітям, і циганську кибитку, привезену з Кам'янця Подільського. Всі ці місцини можна буде відвідати сьогодні до 13-ї години безперешкодно, а після 1-ї години у зв'язку із проведенням заходів, урочистих заходів, у яких, зокрема, братиме участь президент України, дипломати із-за кордону та рідні тих, хто загинув у Бабиному Яру, тут рух до Бабиного Яру буде обмежений, працюватимуть металошукачі, а також у посиленому режимі працюватиме поліція. Вже об 11-й годині у Бабиному Яру київські кадети проведуть вахту пам'яті та одночасно задзвонять у 75 дзвонів на знак загиблих у Бабиному Яру. А о 18:30 розпочнуться урочисті заходи, як я вже сказав, в яких братиме участь президент України, дипломати із-за кордону та родичі загиблих у Бабиному Яру. За словами Сергія Проскурні, це режисер державних заходів, акція пам'яті розпочнеться із проекту «Свідок». Тут встановили спеціальну інсталяцію, виступатимуть діти-музиканти та діти-вокалісти. Пізніше виступатимуть музиканти, які гратимуть музику, зокрема, твори Леонарда Бернстайна та музику із фільму «Список Шиндлера». Виступатиме Іврі Гітліс, це ізраїльський скрипаль, зараз йому 94 роки, а також у заходах братиме участь український диригент Роман Кофман. Ми залишаємося тут і вже у наступних випусках новин розповідатиме вам про це детальніше. Іван Мельницький з Бабиного Яру, де сьогодні згадують жертв розстрілів. Ну і насамкінець нагадаю водіям про обмеження руху на столичних дорогах. Деякі вулиці перекриють частково, подекуди машини не пропускатимуть аж до закінчення жалобних заходів, попереджає мерія. З 12 до 19 години не можна буде проїхати Лаврської. З 1 дня до 9 вечора перекриють частини вулиць, що межують із Бабиним Яром, Мельникова та Олени Теліги. Також патрульні з 17 до 22 можуть завертати водіїв перед Дніпровським узвозом і заборонити рух набережним шосе вулицями Михайла Грушевського, Хрещатиком, Михайлівською, Великою Житомирською, Січових Стрільців, Гаванським мостом, проспектом Степана Бандери. Змінено й деякі маршрути громадського транспорту. Всі подробиці є на сайті КМДА. А прес-служба Київського метрополітену нагадує, з 1 дня до 9 вечора закриють вихід із підземного переходу метро Дорогожичі у бік пам'ятника Менора у Бабиному Яру. Ми і далі стежимо за подіями у Бабиному Яру. Наступний спецвипуск об 11:00. До зустрічі.